На прикладі Херсону хочу поговорити про не менш важливу тему. Це коли Росія бере і вивозить наші пам'ятки культурної спадщини до себе на Росію. Окупанти захопили Херсон у перші дні повномасштабного вторгнення. Це місто 8 місяців перебувало в окупації, воно пережило і псевдореферендум, і псевдоприєднання до Росії, і стало, на жаль, справжнім таким спостерігачем порушень міжнародного права і воєнних злочинів в Росії. Після визволення міста Україні і світові, вочевидь, стало зрозуміло, що Росія розграбувала і під приводом евакуації вивезла з музеїв практично всі українські артефакти та історичні цінності. Зокрема, йдеться про 15 тисяч унікальних предметів мистецтва. Це наймасштабніше розкрадання культурних пам'яток в Європі за часів Другої світової війни. Що взагалі крали окупанти в Україні і як ми будемо повертати цю вкрадену нашу українську історію? Завжди, на жаль, доводиться згадувати про те, що така практика існувала не тільки в сучасній Росії, що це взагалі практика будь-якої імперії і імперських центрів відносно тих регіонів, які вони вважали своїми. І, наприклад, протягом останніх кількасот років фактично з території України внаслідок досліджень або будь-яких інших процесів, які відбувалися, зокрема, і, наприклад, боротьби проти релігії і церков на початку, після 1917 року, існувала така практика вивозити, причому масово вивозити культурні цінності з території України до імперських або пізніше радянських столиць. І це дуже важко насправді теж порахувати цю цифру точно, але це десятки, ймовірно, сотні тисяч предметів, які наразі знаходяться в різних музеях Російської Федерації, переважно в Петербурзі і Москві. Але ми дійсно, на жаль, не знаємо повної цієї цифри, тому що більшість цієї інформації закрита для дослідників, очевидно, буде закрита ще дуже довго. Тобто не всі ці музейні предмети, походження не кожного музейного предмету можна відстежити на сьогоднішній день онлайн. Тому це велика така кропітка робота. Ви пам'ятаєте, це були і журналістські розслідування, були і численні розвідки українських науковців щодо історії музейних колекцій, і що з них могло потрапляти в Росію, і також, звичайно, археологічні предмети з археологічних розкопок, які теж вивозилися, найбільш цінні знахідки вивозилися завжди, наприклад, до імператорського ермітажу або пізніше до державного ермітажу, і там залишалися в різний спосіб під приводом виставок або якихось інших подій. І, на жаль, ця практика просто отримала своє продовження. Ми знаємо, що, наприклад, деяка частина колекцій кримських так само була незаконно переміщена з території Криму до Росії, і немає певності, що ці предмети повернуться ближчим часом, наприклад, на територію Криму після виставок. Скоріше за все, що ні, так принаймні припускають наші колеги. Тому сказати про те, наскільки ефективно і швидко можна буде повернути ці колекції, я думаю, в ближчі, мабуть, десятиліття не доводиться. Тобто, коли почнуться перемовини про ті умови, які має відстояти Україна після перемоги, і що, власне, має сплатити Росія в якості репарації і так далі, я думаю, що тоді, власне, це питання і постане, і до нього потрібно бути готовим, тобто мати максимальну інформацію щодо ось цих вивезень і втрат, в тому числі, я думаю, тих, які були до початку війни, тобто до 2014 року. Там є дуже велика кількість таких об'єктів, приналежність яких Росії, власне, не можна з точки зору міжнародного права і національного права, безумовно, оскаржити станом на зараз. А вивезення, які відбулися з 2014 року, чи тим більше зараз, безумовно, є незаконними, тому що вони суперечать повністю українському законодавству, міжнародним конвенціям. Єдине, що, на жаль, в світовій практиці не так багато кейсів, коли, власне, подібного роду питання вирішувалися і вирішувалися швидко. Якщо ви пам'ятаєте, навіть дуже, дуже мирний такий випадок, який стосувався знахідки на одному з аукціонів в Сполучених Штатах роботи з українського музею, яка пізніше була повернена в Україну, музею Ханенків. Навіть за найкращих, найсприятливіших обставин судовий процес, який був обов'язковою процедурою в цьому випадку, який йшов абсолютно логічно, мирно, без будь-яких сперечань, він зайняв кілька років. І так само справа з Київського золота, ми теж знаємо, що вона розвивається 10 років. Тому говорити про те, що такі речі відбудуться швидко, скоріше за все, не можна станом на зараз.